Атакою на НПЗ в Калузькій області стоїть гур Міноборони. Про це повідомили наші джерела в спецслужбах. Я нагадаю, що безпілотники літакового типу атакували нафтопереробний перший завод. Після серії вибухів там сталася пожежа. Це підтвердив і тамтешній губернатор Шапша. Водночас мер Москви Собянін повідомив про збиття безпілотника, який летів на Москву. За його словами, це нібито сталося в міському окрузі Подільськ. І ще три безпілотники нібито були знищені у Брянській області. Перший завод у Калузі найбільший НПЗ в області. Він – це основний комплекс переробки товарної нафти і газоконденсату. Номінальна потужність переробки нафти становить 1,2 мільйона тонн на рік. Попереднього разу його атакували ще 15 березня. Все-таки попали, да? В этом что-то летает.